9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 9 тисяч нових випадків ковіду в Україні. Найбільше інфікувань на Харківщині, Дніпропетровщині та Львівщині. Ушпиталили напередодні майже 2 тисячі хворих. 140 людей померли. Від початку вакцинальної кампанії в Україні повністю щепили понад 5 мільйонів 350 тисяч охочих. І понад 510 тисяч нових заражень ковідом у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії і Індії. Понад 8,5 тисяч інфікованих померли. В Ізраїлі посилили карантинні обмеження. Невакцинованим учителям і вихователям дитсадків заборонили працювати. А в Португалії карантинні обмеження послаблюють. В країні вперше за півтора року відчинять нічні клуби та бари. Проте тільки для щеплених громадян. Їх у Португалії майже 84%. 5 разів ворог на Донбасі порушив режим тиші попередньої доби. У напрямку південного і кримського найманці атакували з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а в бік Новолуганського били зі стрілецької зброї. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь лише з дозволеного мінськими домовленостями озброєння. У нашому війську без втрат. Нові подробиці у справі замаху на Сергія Шефіра оприлюднили поліції. Кажуть, уже встановили, де переховувався стрілець під час нападу. На місці злочину знайшли набої угорського виробництва. Слідчі не відкидають, що в лісосмузі нападник міг залишити і зброю, тож територію обшукують. Залучили і водолазів. Також поліція вже опитала свідків, серед яких грибники і пасажири авто, що їхало за машиною Шефіра. Я нагадаю, в середу вранці біля села Лісники під Києвом невідомі з автомата обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав. З вогнепальними пораненнями стегна до лікарні доправили його водія. Працівники СБУ затримали 2 чоловіків, яких підозрюють у викраденні доньки депутата Полтавської облради. За її звільнення вимагали 470 тисяч доларів біткоїнами. Слідчі з'ясували, що схему організував чоловік, який перебуває в київському СІЗО. Його обвинувачують у вбивстві. Спільника він знайшов через інтернет. Батьків дитини тероризували погрозами 2 тижні. Наразі викрадачі під вартою. На Одещині правоохоронці ліквідували злочинне угруповання. У місті Южне 4 кримінальників залякували і викрадали людей, вимагали з потерпілих великі суми грошей та майно. Учасників банди затримали, коли ті намагалися вивезти в багажнику чоловіка. Його змушували переоформити землю вартістю 200 тисяч гривень за погашення вигаданого боргу. Наразі слідство встановлює інші факти вимагання і знущань. Тернопільщину напередодні трусило. Там зафіксували поштовхи інтенсивністю майже 4,5 бали. Які наслідки цього землетрусу і чи варто чекати нових коливань? Про це розкажуть наші кореспонденти. Перші поштовхи поблизу Чорткова місцеві відчули близько 6 ранку. На записах із камер спостереження чути гуркіт. Видно, як хитаються метрові паркани, вмикається автоматичне освітлення. Коливання відчули і в домівках. Ліжком так потрясло, аж хатою потрясло. Я думаю, що щось сталося, що тряснуло. У сусіда є трактор, я думаю, може, можливо, трактор він запустив, або, ну, не знав, що, або вітер такий сильний. Землетрус відчули не тільки в Чортківському, а й у Тернопільському районі, зокрема в самому Тернополі, також і в сусідніх Чернівецькій, Вінницькій, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях на відстані до 200 кілометрів. Зафіксували землетрус і в Європі у Потсдамському центрі. Надзвичайники повідомили, поштовх був із магнітудою майже 4, а в епіцентрі його сила могла сягати навіть 6. Це був землетрус, який спричинений тектонічними чинниками, тектонічними явищами. Очевидно, один з місцевих тектонічних розломів активізувався. Схожий за природою землетрус на Тернопільщині фіксували 19 років тому. Його епіцентр був дещо північніше, поблизу Теребовлі. Тоді земні поштовхи навіть зруйнували будинки. Цікаво, що землетруси в цьому районі відбувалися і в минулі роки. Зокрема, відомий землетрус 1903 року. А координати його епіцентру майже ідеально співпадають з тим, що був. Науковці кажуть, це не останній землетрус у регіоні, місце сейсмоактивне і в майбутньому слід чекати нових поштовхів. Галина Якушко, Іван Сірецький, Жанна Дучак, телеканал «Інтер».
В Івано-Франківську сотні батьків уже другу добу намагаються записати дітей в новозбудований садочок. Люди окупували місцевий ЦНАП і навіть ночували під стінами будівлі. А все, щоб потрапити туди першими і зареєструвати свою малечу. Адже місць всього 200, а охочих в рази більше. Чим все закінчилося, знають мої колеги. Перший день жовтої зони, а в центрі Івано-Франківська – аншлаг. Майже пів тисячі людей штурмують центр надання адмінпослуг. Кожен намагається потрапити першим, аби записати дитину в садок. Новозбудований садочок «Джерельце» відкрили в Івано-Франківську лише місяць тому. Реєстрація в дошкільний заклад мала початися сьогодні зранку, розповідає франківчанка Наталія. Я чисто випадково через соціальні мережі бачу, що відбувається такий ажіотаж навколо ЦНАПу. Я лишаю малого свекрухи, за 100 кілометрів просто сідаю на перший автобус, їду в Івано-Франківськ і прибігаю сюди. У списку Наталя виявилася аж 246-ю, а місць лише 200. Жінка на 8-му місяці вагітності, тож вирішила не ризикувати здоров'ям майбутньої дитини. Після довгих переконань і виклику поліції, інші батьки дозволили їй піти додому і не викреслили її із списку. Якісь живі черги, для чого це потрібно, якщо можна цивілізовано прийти у день відкриття реєстрації, стати в чергу і зареєструватися. Вагітні, каліка, ночуйте, немає значення. О 9-й ранку за складеним списком люди почали заходити в ЦНАП. Ми з сім'єю тут від 9-ї години ранку ще від вчора, тому я рада, що ми вже дійсно тут. Очікую, що моя дитина піде в державний садок, бо зараз вони ходять в приватний, і ми платимо досить велику суму грошей. У департаменті освіти міськради кажуть, на такий сценарій очікували. Охочих більше, ніж місць у закладі. Утім, проблем із садочками в Івано-Франківську немає, наголошує чиновник. За останні 5 років, каже, у місті збудували 9 нових. І нині дошкільною освітою захоплені 98% дітей. Тут є суто якийсь людський фактор. Ну, звичайно, що новий якісний садок, і батьки хочуть, щоб їхні дитини потрапили в цей заклад освіти. Дана ситуація, це десь було прогнозовано, напевно, тому що коли відкривається новий заклад дошкільної освіти, напевно, вони користуються підвищеною популярністю. Аби ситуація більше не повторилася, у міській раді планують запровадити онлайн-реєстрацію, яка нині діє для запису в перші класи. А щоб люди не ночували під стінами ЦНАПу і цієї ночі, всіх зареєстрували, і тепер кожен зможе прийти в установу вже на визначену годину. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. До Києва прибув літак із евакуйованими з Кабула. Серед сотні пасажирів – громадяни України, а також піддані Ватикану і Канади. Евакуйовані здебільшого етнічні афганці, які мають закордонні паспорти. Про евакуацію Україні вдалося домовитися з новим режимом. Переговори з талібами були тривалими і доволі важкими, повідомили в МЗС. Їх вели одночасно Міністерство оборони і закордонних справ, а також розвідка із представниками Пакистану, Туреччини і Катару. Верховна Рада напередодні ухвалила закон про деолігархізацію. За проголосували 279 нардепів. Закон передбачає створення реєстру осіб, які мають значну економічну або політичну вагу в суспільному житті, тобто олігархів. І запроваджує декларування службовцями контактів із особами, внесеними до цього переліку. У документі прописано, що визначення олігархів – це прерогатива РНБО. Ті, хто потрапив до реєстру, зобов'язані подавати електронну декларацію. Їм буде заборонено фінансувати партії і брати участь у великій приватизації. У неділю в Німеччині парламентські вибори. Наразі найбільші шанси на перемогу у соціал-демократів. Партія, яку веде на вибори Олаф Шольц, за соцопитуваннями випереджає з розривом у 3%. Чому поліцила, яку вважали аутсайдером перегонів, раптом вибилася в фаворити? І хто такий Олаф Шольц, який може стати наступним канцлером Німеччини? Тетяна Лугунова про все розкаже. Ми вже чимало зробили, але можна досягти більшого. Я борюся за мінімальну зарплату 12 євро за годину, щоб 10 мільйонів працівників отримували більше, за будівництво 40 тисяч нових квартир щороку, за стабільні пенсії, за захист клімату. І тому прошу віддати мені свій голос. Це передвиборчий ролик Олафа Шольца, кандидата в канцлери Німеччини від соціал-демократичної партії. Політсили, яка стала справжньою сенсацією цієї парламентської кампанії. Ездеки, яким ще навесні прогнозували в найкращому разі третє місце на виборах, наразі лідери соцопитувань. І все завдяки вдалому вибору кандидата в канцлери.
Обираючи парламент, німці голосують за партію та її політичну програму. Але зараз, коли йде, здавалося б, незмінна Ангела Меркель, питання її наступника вийшло на перший план. І тут ездекам пощастило. Вони підібрали кандидата, якого виборці вважають кращим за претендентів від інших політичних сил. Шольца хочуть бачити канцлером понад 40% виборців. Для порівняння, його основних конкурентів Арміна Лашета та Анна-Лену Бербок не більше як 20. Рецепт його популярності вже пояснили політологи. Шольц – найдосвідченіший із кандидатів. Був бургомістром Гамбурга, міністром праці і соцполітики, а останні 4 роки пропрацював віце-канцлером і міністром фінансів в уряді Меркель. У нього чітка соціальна програма, а ще він майже в усьому копіює Ангелу Меркель. Той же виважений тон, міміка і навіть жести. Виборці визнають, що в Шольца найбільший досвід роботи на державних посадах. І він справді дуже схожий на Меркель. Обережний, виважений, стабільний. Ангела Меркель, щоправда, просто з трибуни Бундестагу порадила німцям не голосувати за ездеків та Шольца. Але той не образився. І вам спасибі за спільну роботу, пані федеральна канцлерко. Повторює Шольц зовнішньополітичний стиль канцлерки, хоча ездеків традиційно вважають більш проросійською партією. Наразі від Шольца не чули нічого, щоб до нього не говорила Меркель. Він за запуск другого північного потоку, за умови збереження транзиту Україною, проти постачання Києву зброї. Засуджує анексію Криму і агресію Росії на Донбасі, але вважає, що ЄС повинен вести прямий діалог із Москвою. І поки що не бачить перспектив вступу України в Євросоюз та НАТО. Тетяна Логунова, Геннадія Нікеєнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У США стрілянина. Одна людина загинула, 13 поранені. Інцидент трапився в передмісті Мемфіса, штат Теннессі. Невідомий відкрив вогонь у місцевому супермаркеті. Люди в паніці ховалися в морозильних камерах і в офісах магазину. Нападник помер від вогнепального поранення. Причини стрілянини ще з'ясовують. США та Франція помирилися. Президенти двох країн домовилися про відновлення відносин після субмаринового скандалу. У Вашингтон навіть повернеться посол Франції, відкликаний тиждень тому. На чому зійшлися, розкаже Вікторія Парфенюк. У відносинах Франції і США – відлига. Після розмови очільники держави оголосили перемир'я. У Білому домі заявляють, уже наступного тижня посол Франції повернеться до Штатів і продовжить роботу. Тон розмови був дружнім. Цей дзвінок став, як ми сподіваємося, як президент сподівається, кроком до повернення нормальних, важливих і постійних взаємин Сполучених Штатів і Франції. Розмова тривала близько 30 хвилин. Почубилися країни через будування підводних човнів для Австралії. Договір на це наразі оцінюють у 60 мільярдів доларів. Угоду спочатку уклали між Парижем і Канберою, проте Вашингтон запропонував останній, привабливіший контракт. І угоду з французами розірвали. І коли США вже вдалося налагодити контакт із Францією, то Австралію в Парижі все ще ігнорують. Ми намагалися домовитися про розмову з президентом Франції, та наразі такої можливості немає. Проте ми будемо терплячими, розуміємо їхнє розчарування. Це було дуже складним рішенням, і, звичайно, нам довелося змиритися з тим, що це не сподобається французькій стороні. Президент Макрон ще жодного разу ситуації не прокоментував. Через образу не прилетів і на Генасамблею ООН до Нью-Йорка. А минулого тижня Франція відкликала послів як із США, так і з Австралії. Домовленості країн вдарили не лише по Парижу, а й по всьому Європейському Союзу. Залучена до контракту мала бути німецька промисловість. Демонстративно обурились і в Брюсселі. Там кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Кабани заполонили Рим. Тварини цілими сім'ями блукають вуличками на околицях міста. Як вони туди потрапили і що з ними робитимуть, розкаже Володимир Кулаков. Це одна з вуличок північної частини Рима, де безконтрольно розгулює ціла зграя диких кабанів. Вепри блукають усюди, проходять повз людей і дітей, тиняються біля шкіл і житлових будинків, а часом навіть пробираються до приватних ділянок. Місцеві жителі усе це активно фільмують.
Водночас місцеві служби зазначають, тварини повністю урбанізовані, не бояться людей поруч і руху транспорту. Однак люди скаржаться, що це створює дискомфорт, бо ходити вулицями стало страшно. Я просто боюся. Такого аргументу вистачить? Це вже не вперше, коли я їх зустрічаю. Одного разу вийшла викинути сміття і зустріла вепра. Кинула пакет і втекла. Коли бачиш зграю з 15 кабанів, то, знаєте, стає трохи моторошно. Наприклад, я хвилююся за своїх дітей, які постійно ходять до школи самі. Останніми роками дикі кабани в Римі з'являються дедалі частіше, особливо на півночі столиці. Та міністр сільського господарства зазначає, насправді кількість вепрів зросла по всій країні. Їх можна побачити на вулицях не лише Рима, а й інших міст. І це надзвичайна ситуація. Водночас для римлян кабани – проблема, яка бентежить їх уже тепер. А у владних кабінетах поки що ніяк не можуть дійти згоди. Як вирішити ситуацію? Мер міста Вірджинія Раджі навіть подала до суду на главу римського регіону через безконтрольну присутність кабанів у столиці. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Корабель із мертвим китом прибув в один із портів Японії. 10-метрова туша звисала з обох боків на носі танкера. На місці одразу викликали берегову охорону. Екіпаж запевняє, ніхто не помітив, як корабель зачепив тварину. Китів такого виду поблизу японського узбережжя не бачили. Ймовірно, що судно притягло його із Тихого океану. Марсохід Perseverance розпочав пошуки місця для паркування. Усе, щоб перечекати мить, коли сонце блокує сигнали на Марс. У НАСА повідомили, проблеми з пошуком такого місця не має бути. Я нагадаю, апарат приземлився на Марсі у лютому. Мета місії – проведення геологічних досліджень і пошук ознак життя на червоній планеті. Під час роботи марсоходу вдалося добути вже другий зразок марсіанського ґрунту. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдня». У мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.